Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Сидіть, будь ласка. Як почуваєте себе? Дякую за службу. Служу народу України. Служуйте, будь ласка. Мені Максим. Дякую за службу. Служу народу України. Ну як рука? Слава Богу. Пішваєш. Служуйте, будь ласка. Служу народу України. Вітаю вас. Дякую за службу. Бажаю здоров'я. Бажаю здоров'я. Дякую. Лікуємося. Лікуємося? Нормально, як умови? Дуже. А лікарі? Лікарі краще за умови. Так. Це найголовніше. Ну, більш-менш? Так, більш-менш. Живі? Так. Так, осколок. А як ви себе почуваєте? Дякую за службу. Служу українському народу. Дуже дякую. Служу українському народу. Дякую за службу. Так, більш-менш. Можна, друзі, нормально. Не ту руку. Дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Помоч. Служу українському народу. Дякую за службу. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Норм? Дякую вам. Хай щастить, хлопці. Дякую вам за службу. Одужуйте. Хто, як не ми? 100%. Завжди теж. До побачення. До побачення. До теж гарного дня. Слава Україні. Героям слава. На все добре. Я хочу вам подякувати саме за це, за вашу фаховість, за те, що ви зробили, за вашу потужність і робите. До перемоги ще треба багато-багато людей зберегти життя багатьом людям, нашим героям, які захищають нашу державу. Ви захищаєте її на своєму фронті. Велика вам вдячність від нас, від всіх. І вам бажаю здоров'я. І вдячність за те, що ви це здоров'я повертаєте хлопцям в тому. І дівчатам, хто на фронті. Ще раз дякую за цей рік і за той час, який нам ще знадобиться до Дня Перемоги. Слава Україні! Слава! Пане Грозин, Костян Карчевський, з вашим наказом приймаю. Капітан, вітаю вас. Дякую за службу. Служу українському народові. Пане Красиняк, пане капітан, дякую вам за службу. Дякую, служу українському народу. Дуже дякую вам. Бережіть себе попереду ще експедиції. Служу українському народу. Дуже дякую вам. Бережіть себе попереду ще експедиції. Служу українському народу. Дякую. Пане мою, честь до вас. Дякую, служу українському народу. Дуже дякую вам. Ще раз вам дуже дякую. Бережіть себе ще раз. Дякую.